На службі у держави. З Чернівців до Кіцманя відбула група людей служити за контрактом. З яким настроєм буковинці їдуть захищати країну та на яких умовах – дивіться далі у сюжеті. З Чернівецького військомату служити за контрактом поїхало четверо людей. Серед охочих Микола Коцур. 38-річний буковинець воював на Сході рік. Хоче повернутися до бойових побратимів. Перша мобілізація була тут на Буковині, так і попав в АТО, в Луганськ. Ну, хто побув там рік, я думаю, що відношення зовсім друге і мені там якось... Вже привик до того, і захищати державу ж треба. Зараз учебка, потім Луганськ, там де був. А от Микола Суровічников у свій час служив у військовій частині Десна. Був мобілізований у батальйон територіальної оборони. Зараз служитиме за контрактом 3 роки, планує зробити військову кар'єру. Мене тянуло ще з 18 років в армію, то тоді я так вирішив відписати. Тобто служити Збройним силам України. Я поїду в Старощі. На місяць переобучебку, далі вже вибрав собі, який род військ. Або 80-ка, або морфлот. А от Богдан у свої 23 не служив, а минулого тижня вирішив із другом записатися на контракт. Хочу просто служити, люблю службу. А потім, як я відслужу свій контракт, хочу піти по спеціальності десь на роботу. Нормально. За словами військових, умови контракту значно покращилися. Кажуть, держава нарешті повернулася обличчям до армії. На сьогоднішній день військовослужбовець військової служби за контрактом отримує від 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень – це початковий, будемо казати, такий мінімум. Окрім цього, військові отримують надбавку. На першій лінії проведення бойових дій йому виплачується щомісячно 4 200 гривень. Якщо він знаходиться в 3-4 зоні, тобто не в зоні зіткнення, там 1200 гривень. Кількість тих, хто хоче на контракт, зростає, розповідає Юрій В'юн. Військовий пояснив, чим більше людей укладатиме контракт на службу, тим менше буковинці будуть призивати у наступній хвилі мобілізації. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.